Вітаю! Новини в ефірі «Поділля Центр». У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Далі короткий огляд випуску. Останки 26 вояків армії Української Народної Республіки перепоховали у Красилівському районі. 12 автівок з іноземною реєстрацією розмитнили в Хмельницькій області. У Хмельницькому триває заключний етап обласної динаміади 2018. Останки 26 вояків армії Української Народної Республіки перепоховали у Красилівському районі. Про це повідомляє відповідальний секретар Державної міжвідомчої комісії з увічнення пам'яті Святослав Шеремет. Як відбувалась церемонія перепоховання, бачила моя колега Олександра Карпунець. Село Великі Зозулинці у Красилівському районі сьогодні ховає своїх героїв. 100 років тому 26 закатованих насильницькою смертю вояків армії Української Народної Республіки скинули у братську могилу. За словами відповідального секретаря Державної міжвідомчої комісії з увічнення пам'яті Святослава Шеремета, розкопки та дослідження тривали протягом 10 років. Тут є людські останки, є масове поховання, були проведені ексгумаційні роботи, ексгумаційні дослідження, під час яких було вилучені останки, проведені ексгумації, і сьогодні відбулося урочисте перепоховання. У жовтні цього року співробітники комунального підприємства Львівської обласної ради «Доля» спільно з Українським інститутом національної пам'яті дослідили поховальну яму на території села. За словами представника Українського інституту національної пам'яті Владислава Куценка, ймовірно, загиблі воїни були солдатами 6-го запасового полку, що на Надніпрянщині. Переважно прізвище можна встановити по метричних книгах, які залишаються в архівах, але це стосується тільки тоді, коли є одиночні поховання. Так? Коли людина, скажімо, якийсь ветеран чи місцевий, який служив в армії УНР, помер, його поховали на цвинтарі, тоді ми зможемо встановити і місце поховання, зможемо встановити і його прізвище, ім'я. На жаль, в даній ситуації такої можливості не було. Денний або місячний електронний проїзний квиток можна придбати за допомогою QR-коду. Про це розповів заступник Хмельницького міського голови Андрій Бондаренко. За його словами, відсьогодні за допомогою мобільного додатку пасажири зможуть оплатити проїзд у тролейбусі. Вартість електронного денного проїзного – 10 гривень. Місячний проїзд становитиме 130 гривень. Ця технологія якраз по денним і по місячним проїзним, ми одні з перших в Україні, які її запроваджують. Тому тут прогнозувати щось дуже важко. Звичайно, що відсоток людей, які на сьогодні оплачують проїзд за допомогою QR-кодів, вона є невеликою, але вона постійно зростає. За словами Андрія Бондаренка, оплатити проїзний зможуть власники карток інших банків. Для цього потрібно встановити спеціальний мобільний додаток на смартфон. Нагадаю, система разового безготівкового розрахунку з'явилась у місті у травні 2017 року. 12 автівок з іноземною реєстрацією розмитнили у Хмельницькій області за новими правилами. Про це повідомив заступник начальника митного поста Хмельницький центральний Ігор Овчарук. З якими проблемами стикаються власники автівок при переоформленні, дізнавалась Вікторія Зелінська. Власник авто з іноземною реєстрацією Роман Ніколаєв придбав автівку півроку тому. Чоловік каже, планує розмитнити транспортний засіб та не знає, скільки на це потрібно коштів. Налаштований розмитнити, весь пакет документів, можна сказати, вже маю. Машина повністю легально загнана, має всі документи, все як підтвердження. Поки що тільки одна перепона в розмитненні – це нечіткість зі сторони митниці. Я не можу наперед знати, скільки що коштує і скільки мені потрібно грошей. Вартість розмитнення я можу знати тільки тоді, коли машина буде загнана на митницю. А там є вже приклади на території України, коли людям обіцяли одну вартість, заганяють машину, а вартість виростає на 20, 30, 40, а то й 50%. І поки що це одне з великих питань, скільки буде коштувати сама процедура розмитнення. Олександр Півторак придбав машину на іноземній реєстрації за 1500 євро. Чоловік розповідає, за новими правилами розмитнення обійдеться втричі дорожче від ціни придбання автівки. Хочу задати декілька питань, тому що ті ставки, які є на набули чинності, наразі вони є непідйомними. Тобто моя машина буде коштувати в розмитненні в 3 рази вище, ніж сама вартість машини. Тобто, це абсурд, це не піддається ніякій логіці. Сьогодні у приміщенні Хмельницької митниці Державно-фіскальної служби обговорили 16 питань стосовно правил розмитнення. Перше питання – які документи необхідно подавати, як відбувається сама процедура митного оформлення, заїжджаємо в зону митного контролю, не заїжджаємо. Ну і питання визначення вартості, а також суми податків, які необхідно сплатити. Береться вартість транспортного засобу
І нараховується на ці вартості три податки – мито, акциз і ПДВ. Мито – 10% від вартості, акцизний податок в залежності від об'єму двигуна і ПДВ. За словами заступника начальника митного поста Хмельницький центральний Ігора Овчарука, в області станом на сьогодні з іноземною реєстрацією розмитнили 12 автівок. Нагадаю, 25 листопада набули чинності зміни у податковому та митному кодексах щодо переміщення і використання автівок на іноземній реєстрації. Вікторія Зелінська, Олександр Горішевський, новини Поділля, Центр. В Хмельницькому ціни на тепло для населення збільшуються. Про це розповів директор «Хмельницьктеплокомуненерго» Володимир Скалій. За його словами, ціни збільшаться згідно затверджених сьогодні тарифів на тепло Національною комісією, що здійснює держрегулювання у галузях енергетики та комунальних послуг. За словами Володимира Скалія, нові тарифи вступлять у дію з 1 січня 2019 року. Для населення ціни збільшуються на 19%, а по бюджетних організаціях та інших споживачах, навпаки, зменшується на 17%. 25 тонн дизельного пального хмельницькі обласні фіскали вилучили з незаконного обігу у двох осіб з Дунаєвець та Нової Ушиці. Про це розповів начальник відділу комунікації Головного управління Державної фіскальної служби в Хмельницькій області Віктор Чиж. В таких районах, як Дунаєвці та Нова Ушиця, два місцеві жителі здійснюють роздрібну реалізацію паливно-мастильних матеріалів зі стаціонарних автозаправних станцій, не маючи при цьому відповідних дозвільних документів. Йдеться про вилучення 25 тисяч літрів дизельного пального на суму 750 тисяч гривень. І також вилучено обладнання АЗС. За словами Віктора Чижа, за даним фактом складено адміністративні протоколи за частиною 1 статті 164, а саме порушення порядку господарської діяльності. Санкція статті передбачає штраф. Також, згідно з рішенням суду, у чоловіків можуть конфіскувати як пальне, так і обладнання, за допомогою якого вони реалізовували паливо. Також дані особи абсолютно не зареєстровані в органах державної влади як фізичні особи підприємці, чи не мають іншого статусу юридичної особи. Таким чином вони здійснювали комерційну діяльність, не сплачуючи при цьому жодної гривні податків. Як розповів Віктор Чиж, з початку року Державна фіскальна служба в Хмельницькій області зареєструвала 25 подібних фактів. З незаконного обігу вилучено 553 тонни паливно-мастильних матеріалів на загальну суму 12,7 мільйона гривень. Сьогодні в Хмельницькому розпочались останні змагання Динаміади 2018. Йдеться про три види спорту з 10 – це плавання, волейбол та гирьовий спорт. Заступник голови обласної ради фізкультурно-спортивного товариства «Динамо» Геннадій Домбровський повідомив, остаточні підсумки змагань правоохоронних органів та рятувальних служб суддівська колегія підіб'є завтра. Зараз ви бачите, як учасники вагової категорії 68 кілограмів виконують вправу поштовх. За 10 хвилин найбільше підйомів здійснив представник Головного управління Нацполіції в області Леонід Шевчук – 65. Звичайно, було краще, було 90, але цей результат я дуже радий. Я приїжджав, настроївся, був хотів 50 раз, але тут десь удача пішла, гіря пішла, вверх сама йде, тільки підкидуєш. Вроді би нормально, мені подобається цей результат. Я задоволений. У змаганнях з гирьового спорту беруть участь 6 команд. У кожній – 5 чоловіків та жінка. Загалом – 36 спортсменів. Учасники чоловіки виконують дві вправи – ривок та поштовх гирями 24 кілограми. Жінки виконують ривок гирою 16 кілограмів. Майстер спорту міжнародного класу з гирьового спорту, цьогорічний срібний призер чемпіонату світу Палміра Квіквінія, каже, брав участь в обласних динаміадах кожного року. А в 2018-му він оцінює змагання. Учасник може підняти як і від 5 разів, так і до 100, і за більше, як 100 разів. Мій найвищий результат в поштовху був 191 раз, а в ривку – 256. Змагання з волейболу розпочали команди Нацполіції та військової частини 3053. З рахунком 2-0 перемогли поліцейські. Друга зустріч поміж командами ОСБУ та Державної фіскальної служби. З рахунком 2-0 перемогли представники Служби безпеки. В плаванні перемогли спортсмени Національної академії, прикордонної академії
Друге місце зайняли спортсмени головного управління національної поліції Полтавської області. І третє місце зайняли спортсмени Служби безпеки України. Інтрига в нас буде продовжуватись до фінального матчу з волейболу. Зараз розподіл місць перших трьох такий. На першому місці спортсмени поліцейські, на другому місці прикордонники і на третьому представники Служби безпеки. Але волейбол поставить всі на свої місця. За кілька хвилин розпочнеться ключова гра змагань з волейболу «Динаміади 2018». Гратимуть команди Національної академії Державної прикордонної служби України та Головного управління Нацполіції в області. Це давні суперники, які змагаються в «Динаміаді» за лідерство. У цій зустрічі перемогла команда прикордонної академії. Остаточні підсумки заключного етапу нашої «Динаміади 2018» будуть відомі завтра. Саме завтра вже фінальні зустрічі з волейболу. Нагадаємо, «Динаміада» – комплексні змагання, які розпочинаються в квітні та завершуються в грудні і мають у програмі 10 видів спорту. Світлана Поробок, Іван Мовчан, новини Поділля Центр. Це була остання інформація на сьогодні. Більше новин ви можете дізнатись на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось!